Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми поговоримо про професію бухгалтера. Привіт, дорогі друзі! Тож, як ми вже сказали, що сьогодні буде така більш фінансова тематика. А дуже багато людей не полюбляють ще зі школи вчити математику, і вже потім вони хочуть якось обирати свій фах і вибирають бухгалтера. І вже потім вони опановують цю професію. А скажи, будь ласка, як ти вважаєш, професія бухгалтера, що це за професія така, і чи варто взагалі знати математику? Я думаю, для професії бухгалтера дуже важливо знати математику. Бухгалтер перечисляє гроші, вони працюють на фірмах, і для, ну, чтобы правильно перечислить деньги, нужно очень хорошо знать математику, чтобы не ошибиться. Так, це дійсно так. І багато хто вважає цю професію такою нудною, оскільки потрібно постійно сидіти за комп'ютером, рахувати гроші, перераховувати. І дуже таки це, ну, нудна робота. Як ти думаєш, чи дійсно це так? Чи можна якось цю роботу зробити більш цікавою? Ну, по правде, думаю, что это очень скучная работа. Но я думаю, например, если ты находишься в кабинете с какими-то друзьями, ты можешь с ним разговаривать и одновременно делать свою работу. Но главное делать очень внимательно, чтобы не ошибиться. Ну, це дійсно так. Суцільні цифри, операції з грошима, і не дай Бог, десь якась буде помилка. А усьому виною буде, звичайно, таке перша. А це до бухгалтера звернутися, тому що це він, його буде промах. Ну, давайте зараз більше послухаємо наших маленьких чомусиків, що вони взагалі знають про професію бухгалтера. Бухгалтер – це той, хто... Це така толстая тітка. Записує в блокноті, хто що положив, що забрав. Фінанси, от люди просять куди-то заняти. Например, заказывают, к нему приезжают люди, и он пишет им, куда они выселяют. Бухгалтер – это который носит очки. Ему дают, он записывает, и потом отчитывается директору или государству. Бухгалтер носит очки. Это люди, которые дают деньги очень-очень жадные. Професія бухгалтера відноситься до однієї з найстаріших професій. А існує така версія, що уже в стародавній Індії існували бухгалтери. А це такі люди, вони вели таку певну облік грошей, фінансових справ і взагалі, що стосувалося виробництва. Тобто деяке було виробництво, ці люди вели певні там розпорядження, скільки харчів, скільки продуктів було отримано, і, власне, розпоряджались сама фінансовими операціями. Ну і взагалі, як ти вважаєш, ну, що таке бухгалтер? З чого воно перекладається і що воно означає? Чи відомо тобі такі дані? Ні, я не знаю, але я думаю, бухгалтер переводиться як розрахунки, ну, тому що бухгалтери рахують гроші. Насправді це дійсно так, але ще є така цікава думка, що у перекладі з німецької мови слово «бухгалтер» означає «книгознавець». Як ти вважаєш, чому його так назвали книгознавцями? Я думаю, его так назвали, потому что он должен очень хорошо знать науку, например, математику. Он должен как бы выучить всю книгу математики, чтобы не ошибиться. Це дійсно так, а ще бухгалтерами назвали книгознавцями, оскільки вони тоді записували такі певні обліки справ у спеціальні книжки, де, власне, були ці всі фінансові, грошові операції. Тобто їх так і назвали книгознавцями. А ну і взагалі, як ти думаєш, які навички необхідні, аби бути класним бухгалтером? Я думаю, нужно очень-очень сильно хорошо знать математику, чтобы не ошибиться, и потом на тебя не начали ругать за то, что ты потерял, например, много денег. И также нужно знать, ну, нужно получить образование, желательно высшее, чтобы работать в каких-то больших фирмах. А где взагалі, власне кажучи, бухгалтер может працювати? Бухгалтер может работать очень много где. Ну, сейчас в стране есть очень много фирм, и там может бухгалтер работать. Я думаю, бухгалтер – это востребованная работа. Так, це абсолютно вірно. Бухгалтер зараз займає одне із провідних професій у не тільки в Україні, а й за її межами. Ну, а зараз давайте докладніше подивимося про цю професію з нашого наступного сюжету. Професія бухгалтера є однією з найбільш давніх.
Вона є престижною в Україні та в інших державах світу. Ця спеціальність є одною з найбільш потрібних та популярних на ринку праці. А вже ж кожне підприємство чи організація потребує таких фахівців. Бухгалтер не тільки технічно здійснює облік, а й проводить планування роботи, контроль, бере активну участь у підготовці прийнятті управлінських рішень. Сучасний бухгалтер – це кваліфікований спеціаліст у галузі статистики, фінансів, економіки. Головний бухгалтер на підприємстві – це друга людина після керівника. Сприйняття усіх рішень, що стосуються фінансово-господарської діяльності. Оскільки саме він разом з директором ставить свій підпис майже на усіх документах. Бухгалтери, на відміну від інших професій, мають переважно нормований робочий день, стабільність та можливість працювати на себе. До основних рис професійних якостей слід додати – чесність, рішучість, наполегливість, ініціативність, тактовність і справедливість. Людина, що пов'язала себе з бухгалтерією, власне, повинна постійно вдосконалюватися, постійно вести якісь певні перерахунки, аби не помилитися у тих чи інших справах. Ну і, по-перше, це ця людина бухгалтера, вона має постійно вдосконалювати себе. А як ти вважаєш, а от професія бухгалтера, от ти як полюбляєш математику? Да, я дуже люблю математику. У нас дуже веселий учитель, поэтому на уроках не скучно, і ми розуміємо. Вона дуже доступно об'ясняє нам математику. А як не замислювалась над професією майбутньої стати бухгалтером? Ні, я думаю, це дуже ризикована робота, тому що ти можеш дуже багато втратити грошей, і потім у тебе будуть великі проблеми. Ну, це, на жаль, так, але все одно, аби бути дуже класним фахівцем, необхідно постійно бути точним, перевіряти будь-яку інформацію тощо. Ну і взагалі будь-яка дрібниця, невірна цифра або якась там помилка може багато чого вам коштувати. Аби не бути таким, ну, як сказати, помилковим фахівцем і бути класним фахівцем у своїй сфері, а необхідно бути і розбиратися в цій спеціальності. Ну, а на цьому ми, на жаль, мусимо з вами прощатися. Далі вас чекає мультфільм, і ми говоримо вам до наступних зустрічей. Пока, друзі!